Марафон святкових заходів на День міста у Дніпрі розпочали автолюбителі. На площу Героїв Майдану заїжджають автівки різних марок. Усі відомі світові бренди – Мерседеси, Ауді і Альфа-Ромео. Ось за ними їде чорний Порше, а це сріблястий БМВ, у нього під капотом 800 кінських сил. Це один із найшвидших автомобілів в Україні даної марки. Тобто у ній порядка 800 сил, і как бы, на даний момент, в прошлом году вона получила звання чемпіона України. Такі трюки на авто під силу справжнім майстрам. Один з них – Карен Саркісян із Дніпра. Audi S3 – його нова машина, яку він заново зібрав буквально по гвинтику. Спортсмен розповідає, цими вихідними він вперше змагатиметься на перегонах у Кам'янському. Audi S3 практично стандартна. Ну, там є доробки на якісь гроші для чогось. Поїде завтра в кільце, в Дніпродзержинське буде мероприятие. Завтра підготовлена вот, повністю для того, щоб завтра показати там хороше время. Надіюсь, я її не помішаю. Віктор також планує вийти на старт автогонок. За тиждень у Запоріжжі він візьме участь у драг-рейсингу. У мене Audi A7. По стандарту вона має 290 лошадиних сил в стоці, але з допомогою определенних доработок я її довів до 500 лошадиних сил. Тобто вона стала гораздо швидше, гораздо мощніше. Виповнена маса різних доработок. Серед автолюбителів не тільки чоловіки, а й жінки. Дніпрянка Марія розповідає, за 2 роки повністю модернізувала свої авто, оновлювала з душею. У мене простий автомобіль Audi A3 з небольшими доработками. Несколько раз робила мотори, це все роблять. Інтеркулер, вихлоп, пуск карбоновий, тобто все, що можна. Ну і, звісно, вінілова пленка для того, щоб придати внешній вид автомобіля яркий, виділяючийся із потока, тому що стандартна вона сірого цвіту. На майданчику у середмісті Дніпра зібралися понад півсотні автівок. Такий автопарад тюнінгових авто вже традиційний. До Дня міста він проходить вчетверте. На автовиставку завітали сотні глядачів, могли і фото зробити на пам'ять. Просто дуже цікаво подивитися на такі красиві машини, помечтати. Прийшов посидіти на автомобілі, сьогодні тут дуже цікаві автомобілі. Собрались там всякі модні на АМГ-шні, там X5, необычні автомобілі, які їздять по місту, необычні. Тут собрались сьогодні машини дорогі всі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».